Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 11 травня телеграм-канали пишуть про бій на Волинському кордоні та зазначають, що є вже другий загиблий, на жаль, в тому напрямку. Росіяни відступили з втратами. Наразі інформація перевіряється. Телеграм-канал «Топор помсти» пишуть про бунт білорусів. Вони відмовляються заходити на територію України. В той же час пілоти аеродрому Мальчулищі також бастують. Семеро білоруських пілотів відмовились виконувати бойові вильоти і провокувати Збройні сили України. А одна із військових тилових частин Мальчулищ в повному складі оголосила бойкот. Антиросійські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розпалюються з новою силою, особливо після втрат особового складу через недолугі вилазки на територію Волині. Білорусь підтягує до кордонів з Україною техніку та живу силу, тому волинські бійці територіальної оборони, поліцейські, прикордонники та нацгвардійці постійно тренуються. Цього разу вони відпрацьовували знищення противників та оборону наших рубежів. На фоні наступу росіян на Харків ситуація загострена. В одному з волинських сіл, що неподалік Білорусі, часто вимикають електрику, тому останні новини про ситуацію з того боку кордону місцеві дізнаються з газет або від родичів із Білорусі, хоча багато хто спілкуватися телефоном боїться. Підполковник запасу командир Брейської десантно-штурмової бригади Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та закликав їх не виконувати злочинні накази щодо нападу на Україну. Відеозвернення офіцера, що стояв біля джерел формування білоруської армії, було опубліковано на тлі інформації про вступ Білорусі у війну з Україною на боці Росії. Я зважився записати перше у своєму житті відеозвернення, тому що мої співвітчизники, хлопці в блакитних тільниках, таких же, які все життя носив я, сидять у лісі на кордоні з Україною. І дуже схоже на те, що найближчим часом збираються взяти участь у дуже поганій справі, яка може мати катастрофічні наслідки для нашої країни, і остаточно поховати славу і традиції військ, які здобували багато поколінь десантників. І, можливо, далеко не всі повернуться на батьківщину живими. Розпочав своє звернення офіцер. Він нагадав білоруським військовим про те, що російські окупаційні війська зазнали колосальних втрат, співмірних з тими, які понесли росіяни протягом 2 років першої війни в Чечні. Крім того, Сахащик відповів, чи може Росія напасти на Литву з білоруської території. За оцінками литовської розвідки, РФ готується до конфронтації з НАТО. Такий сценарій не виключає підполковник білоруських ВДВ у запасі Валерій Сахащик. Білоруські військові навчання проходять прямо біля кордону з Литвою. Лукашенко особисто приїхав туди, щоб перевірити боєготовність своєї армії. Того ж дня диктатор запевнив, що він проти війни і не має наміру ні на кого нападати. Водночас він згадав про провокації, які нібито здійснюють країни НАТО. У цьому зв'язку полковник Сахащик в інтерв'ю «Речі Посполіти», як повідомляє видання «Відомощі», передбачає тривожний сценарій розвитку подій. Білорусь, безумовно, не оголосить війну Литві чи Польщі і не рушить своїми військами. Але існує велика ймовірність того, що Білорусь може стати плацдармом, на який російський солдат поставить свій брудний чобіт і вирушить через Білорусь до Литви або Польщі, вважає полковник. Незалежні білоруські ЗМІ пишуть про ризик російської атаки на Вільнюс. У своїх тезах вони цитують полковника Сахащика. З моїх джерел випливає, що Росія озброює і посилено оснащує війська засобами радіаційного, хімічного, біологічного захисту, які багато років були занедбані, і на них ніхто особливо не звертав уваги, зауважує полковник Сахащик. Військовий також додає, що в Білорусі ремонтують дороги, які ведуть саме до Вільнюса. Чому вони це роблять? Тому що вони стануть у пригоді, коли ними рухатимуться колони військ. Крім того, нинішнє навчання з перевірки боєготовності військ проходили саме на кордоні з Литвою. Раніше це робилося на полігонах, але цього разу чомусь довелось вирушити до кордону, пояснює Валерій Сахащик. Треба бути готовим до всього. Ми не повинні бути захоплені Путіним зненацька, інакше це буде катастрофа. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.